Усім привіт! Давайте разом зробимо панаму з рафії. Останніми роками я не можу ходити влітку без головних уборів, тож хочу зробити собі декілька різних. Я придбала 2 мотки рафії, один світло-зеленої та один більш темної насиченої, щоб зробити панаму, яка буде підходити під мої жабові луки. Раніше я вже зробила капелюх з рафії, до речі, він потрапив під дощ та пов'яв. І люблю рафію за те, що вона так легко розпускається з мотка, і не люблю одночасно. Починаю гачкувати. Роблю магічне коло та гачкую в нього 6 стовпчиків без накиду. У другому рядку в'яжу у кожну петельку по 2 стовпчики без накиду. Таким чином, усього у ряді їх буде 12. У інтернеті є безліч схем, як зробити рівне коло. Але у мене у минулому році щось постійно не виходило, тож у цьому, спираючись на схему, зробила свій варіант кола, який добре підходить для цієї рафії. Я поки не знаю, чи воно підійде для інших ниток, треба буде пізніше перевірити, але мені набагато легше знайти для себе якийсь логічний паттерн та слідувати йому, ніж продовжувати тестувати різні схеми. У третьому рядку гачкую 2 стовпчики без накиду, та на третьому роблю додавання стовпчику, тобто ще один стовпчик без накиду гачкую у ту ж петельку. У кожному наступному рядку додавання стовпчиків буду робити у кожну петельку, яка відповідає номеру рядка. Тобто на 4-му рядку у кожну 4-ту петельку гачкую 2 стовпчики, у 5-му рядку у кожну 5-ту петельку 2 стовпчики. Але є нюанс, щоб коло виходило рівненьким, треба додаткові стовпчики розкидати по полотну. Тобто, щоб ми не в'язали додаткові подвійні стовпчики у додаткові подвійні стовпчики попереднього ряду. Для цього у наступних рядах я можу почати рахувати не від першого стовпчика, а від 3-го чи 5-го, щоб подвійний стовпчик опинився у іншому місці. Тож, оскільки 3-й та 4-й рядок я починала з першого та робила додавання стовпчику на 3-му та 4-му, то 5-й рядок почну гачкувати з 3-го. Роблю стовпчик підйому та рахую його як 3-й. Гачкую ще один стовпчик, це 4-й. Та у 5-й гачкую 2 стовпчики. Далі рахую від 1 до 5. 1, 2, 3, 4, 5 і в 5-ту петельку роблю 2 стовпчики. Гачкую до кінця рядочку. Оскільки на початку я рахувала від 3-го, то тепер після 5-го роблю ще 2 стовпчики.
О, десь я прорахувалась, і мені не вистачає одного стовпчика. Роблю 3 стовпчики та замикаю коло. Шостий рядок починаю одразу з 2 стовпчиків. Та гачкую далі за вже знайомим принципом. Таким же чином гачкую далі ще кілька рядків. Час від часу розправляю петельки та розрівнюю коло. У мене вже 8 рядків. Коло виходить нормально. Я згачкувала ще 9-й рядок і на цьому закінчу. Попередній капелюх я робила на 10 рядків, та він вийшов доволі вільним. Мій обхват голови 58 см. Обхват попереднього капелюха після дощу вже 68 см. 9 рядків панами – це якраз 58, та я не можу не врахувати, що вона все одно ще потягнеться та стане трохи більшою. Тож лишаю вже як є. Та буду переходити до основної частини панами. Оскільки ця частинка торкатиметься лоба, я розправляю ниточки рафії, щоб вона була більш м'якою у полотні. Гачкувати буду так же само стовпчиком без накиду. Перший рядок чіпляю тільки за дальню частинку петельки. Оскільки розправляти треба акуратно, щоб не порвати тонку рафію, процес розправляння йде доволі довго. Я зараз у відпустці з шикарним видом на гори, ми зупинялись майже кожної ночі у новому місті, але подорож вийшла надто насиченою, не вдалося ніяк взятись за в'язання, але не пов'язати у такому місці я вже не могла. Тим часом я догачкувала перший ряд, давайте переходити на другий. Дуже хочеться пошвидше в'язати, бо капелюх зі зів'явшими полями не надто добре захищає від сонця. Та й не дуже зручно, бо завішує очі, а ходити в чомусь треба. Хлопця залучити до розправляння не вийшло, тож поки я довго та повільно розправляла рафію, прийшов час нашого виселення. Ось стільки я встигла пров'язати, ще не можу зрозуміти, чи мені достатньо такої ширини, бо зараз доволі сильно тисне. Та час їхати далі. Ми знову багато ходили та мало відпочивали, тому в'язання відклалось до наступного ранку. Поки я трохи часу гачкую далі. Я дуже хочу встигнути перейти на інший колір до виселення, тому треба поспішати. Але поспішаю я також повільно, щоб не порвати рафію. І я встигла. Ось так це зараз виглядає. Нарешті додаю новий колір. Спочатку ховаю попередню ниточку. Потім розправляю рафію з іншого моточку.
та нарешті додаю новий колір. На основній частині я роблю додавання стовпчиків тільки в кінці ряду, і то не в кожному. Не хочу, щоб вона сильно розширювалась. Я так захопилась, що ледь не прогавила години виселення. І не можу зупинитись, гачкую в дорозі на свій страх і ризик, бо насправді мене страшенно вкачує у транспорті. Але, певно, сьогодні мій день, бо встигла закінчити цей етап. Далі треба робити поля, але мені незручно знімати у машині продовження, тож панамка почекає до наступної ночівлі. Закінчилась остання ніч подорожі, і у мене зовсім мало часу, щоб закінчити панамку. Я ж хотіла її зробити під час подорожі. Перший рядок почну робити зі стовпчиків з накидом, бо це швидше, та для полів розправляти рафію вже не буду. Роблю додавання стовпчиків через кожен другий. Відразу починаю рядок з 2 стовпчиків з накидом в одну петельку. Потім роблю ще 2 стовпчики з накидом у наступні петельки. Та знову 2 стовпчики у одну. І так продовжую до кінця кола. Мені здається, що таке розширення ідеально підходить для полів панами. Я закінчила перший рядок, розправляю петельки, поправляю поле. Вирішила зробити ще 2 рядки цим кольором, але стовпчиком без накиду. І останній рядок полів знову стовпчиком з накидом, але темною ниткою. Я вже закінчувала його як могла, і в машині, і в закладі, поки чекала замовлення. І я закінчила. Заправляю ниточку. І можна бігти гуляти, бо навіть встигла до прогулянки в останньому місці перед завершенням подорожі. Якраз доречно, бо сонце сьогодні смалить як скажене. Та я не спромоглась зняти готову панаму у подорожі, хоча навіть бачила ці кадри. Але спека була така, що навіть ходити було тяжко. Тож знімаю результат у себе в саду. Вона вже трішечки потягнулась. Я не намагалась її якось змочувати та блокувати, бо боюсь, що вона розтягнеться як попередня. Але після закінчення зробила ось так і потягнула ручками у різні боки. Загалом вона ще доволі щільно прилягає до голови. Я від цього не в захваті, але впевнена, що з часом вона ще трохи розтягнеться, тому не хочу за цим перестаратись. Також здається, що верхню світлу частину можна було зробити на рядок коротшою. Я зробила 6 світлих та 4 темних ряди. В усьому іншому мені подобається. А ще це доволі швидкий проєкт. Я в'язала по пару годин протягом 3 ранків та дов'язувала за нагоди, та там у сумарній кількості також не було більше 2 годин. Якби робила після роботи, то, ймовірно, впоралась би за 2 вечори. Дякую усім, хто додивився аж до цього моменту, та особливо дякую за ваші коментарі українською мовою. Це надихає знімати ще. Обов'язково підтримуйте Збройні Сили України та побачимось у наступних відео.